Скандал у виші. Студенти Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури скаржаться на викладача, який нібито поширює ксенофобні висловлювання у своєму фейсбуці. Мова йде про викладача історії мистецтв Ігоря Дудника. А скандал розгорівся, коли на публікації звернув увагу випускник академії Халіл Дервішев. Він каже, що образи з'явилися після обговорення кандидата в ректори вишу у фейсбуку, де їх погляди з викладачем розійшлися. Скінчилося тим, що викладач написав низку постів з образами і погрозами кримським татарам. Я не маю проти ні про них, ні проти якогось іншого етносу. Но вони так. Ми їх приютили, а вони приїхали і в***ються. Халіла Дервішева неабияк обурили ці висловлювання. Він переконаний, якщо зараз не звернути на це увагу, то ксенофобія не зупиниться. И для меня есть делом принципа, чтобы вот этот прецедент не сошел с рук данному человеку, потому что ранее мы имели прецедент, когда антисемитские высказывания сходили уже с рук. И цей випадок таки був помічений. На нього відреагували в Меджлісі кримсько-татарського народу. Вже готують листа до адміністрації академії. Ми зараз, як Меджліс кримсько-татарського народу, не даємо тут юридичну чи правову оцінку. Я думаю, що цим будуть займатися правоохоронні органи. Ми тут виходимо з ситуації моралі і вважаємо, що люди з такими поглядами, яких вони намагаються вкорінити в суспільство, вони не можуть викладати. Вони просто як носії таких поглядів не можуть бути викладачами для десятків, а можливо і сотень людей. Зупинити всі образливі висловлювання в сторону кримських татар спробував і журналіст та історик Вахтан Кіпіані. Батьківщина кримських татар – Узбекистан. Ігоре, тоді батьківщина сотень тисяч українців – Сибір. Три останні дописи про зрадників і когось, хто їх прихистив – це біда. Не вірю, що людина, яка читає, може таке писати. Вахтанг, я вас дуже поважаю, але татари – м***ть. Сам Ігор Дудник розказав, що зараз він на лікарняному, в нього передінфарктний стан. Цю ситуацію він теж прокоментував у фейсбуці та розказав, що тепер йому надходять погрози. Я вибачився за свої слова, які були спровоковані і які були висловлені під час важкої гіпертонічної хвороби. Але ніхто не розбирався, в якій хронології з'являлися ті чи інші коментарі. І ніхто не наводив висловлювання татар. Я нікому не погрожував фізичною розправою. А от мені погрожують і останнє. Я буду захищатися. Здавалося, ситуація однозначна. Ксенофобія і викладацька діяльність – речі несумісні. Але є інша сторона медалі. Викладач писав свої публікації на своїй сторінці у мережі. А за Конституцією України кожен має право висловлювати свою думку. За думки в нашій країні немає покарання. Ми можемо думати, що забажаємо. За це не можна карати людину. Поки ця інформація не встановлена рішенням суду, і немає відповідних заяв, і всього іншого, і немає дисциплінарних якихось проваджень, ніхто не може сказати, що ця людина у чомусь винна. Проте фахівці наголошують, що інформація, яка публікується у Фейсбуці, не буває поширення одразу, як автор натискає клавішу «Опублікувати». Будь-яка публікація у Фейсбуці – це вже інформація, яка набрала суспільного розголосу, то це вже поширення інформації. Прецеденти були насправді в Україні, коли за дописи в соцмережах людей притягали до відповідальності. Для прикладу, мешканку Нікополя покарали за фейковий пост про карантин в Україні. І на неї склали протокол за поширювання неправдивих чуток та наклали штраф. Подібна ситуація була і на Буковині, коли чоловіка покарали теж за розповсюдження дезінформації. Що ж стосується випадку з викладачем, то він не публікував фейки, він просто висловлював свої думки, кажуть фахівці. Тож, чи стане це причиною для покарання, то тут останнє слово за керівництвом академії, кажуть експерти. Чи допускають вони, аби викладачі робили такі публікації та звертались до студентів і випускників у подібній манері? І саме адміністрація вишу має звернути увагу на ситуацію з Ігорем Дудником та прийняти відповідні міри.